стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю вас, це новини СТС і з вами я, Ніна Коломієць. Чим запам'яталася середа, 22 листопада, жителям Сум та області, за мить розкажуть мої колеги. Головні теми випуску такі. Діяльність Сумгазу практично паралізувала місто. Представники компанії-монополіста нарешті прийшли на комісію до депутатів. Приватні перевізники вимагають компенсації, поліпшувати екологічний стандарт маршруток не хочуть. Подробиці смертельної ДТП у Лебедині, яка забрала життя 15-річного хлопця. Протистояння між сумчанами та газовиками перетворюється на справжню війну. За день монополісти намагаються встановлювати одразу кілька загальнобудинкових лічильників. Люди категорично проти, кажуть, діяльність Сумигазу буквально паралізувала місто. Через надзвичайний резонанс справи депутатська комісія з питань законності зібралася знову. На відміну від минулого засідання, представники Сумигазу нарешті відреагували на запрошення та з'явилися на комісію. Невже у сумчан з'явилася надія на допомогу та в якому годиннику прийшов на зустріч представник Сумигазу, дізнаєтеся вже за мить. Поява представників компанії-монополіста на комісії з питань законності стала справжнім сюрпризом для багатьох. Адже до цього дня всі звернення та запрошення керівництва Сумигазу просто ігнорувало. Депутати наполягали, аби на засідання прийшов голова правління Костянтин Тацький. Однак той занадто зайнятий, тому прислав своїх підлеглих. Через свавільні дії газовиків депутати не стримують емоцій. Організовано город із-за вас монополіста, який ви зажрались вже по повній програмі. Навіть коснулись на моїй сім'ї, И кто зажрался? Сумгаз. Как зажрался? Потому что вы монополию делаете. В чем это выражается? Вы не считаетесь с людьми. Вы живете в этом городе. И сегодня вы есть представители Сумгаз. Вы такие жители, как и все остальные. Вы должны думать на три шага вперед, прежде чем делать какие-то пакости людям. Однак працівники Сумигазу наполягають, вони виконують інвестиційну програму. І по плану у них ще 137 будинків. А те, що через них люди сидять без газу по кілька днів, а то й місяців, їх не хвилює. Як і не хвилює ситуація із паном Володимиром та його роторним лічильником. Виправдання є на всі аргументи. Мовляв, сумчанин при установці лічильника не дотримався законів. Процедура прийняття реконструкції системи газопостачання не була витримана. Акт приймання не підписаний, випробування лише підписаний. Ці слова обурили пана Володимира, адже закон на його стороні. От були висновки Антимонопольного комітету України, от рішення Антимонопольного комітету України. А тому, хто всі дії Сумгаз по отношенню ко мені признані незаконним, вони були штрафовані на 68 тисяч гривень і в 10-денний термін їх обов'язали встановити газопостачання. Так вони нічого не зробили. Штраф Сумгаз не сплатив, однак Антимонопольний комітет не єдина інстанція, яка підтримала законність встановлення роторного лічильника. Це третя частина документа, от. Которых изобличает полностью Сумигаз, их не ложь. Я с этим счетчиком проехал пол Украины и обратился именно в ту организацию, которая сертифицирует лабораторию Сумигаза. Это Ивано-Франковский научно-исследовательский центр. Я даже поехал туда, ночевал там на крыльце под дождем, потому что они, как говорится, они от людей, но не принимают. Я попал к директору, уже плакал, стоял на коленях, говорю, помогите, у меня семья голодует. И в итоге чем это все закончилось? Счетчик признали пригодным. Всі ці озвучені нюанси, про які депутати навіть не здогадувалися, викликали шок. Таке складається впечатлення, що у вас своє законодавство. Понимаете, у нас українське на рівні государства, у вас взагалі свої якісь. Скільки комісій, скільки тимчасових комісій було. І проблема з Сумгаз. От завжди проблема з Сумгаз. По закону ви маєте право приїхати, відрізати, придумати якусь історію фантастичну, що тут аварійна якась проблема существує в домі. Поставити заглушку або відрізати взагалі кусок труби і заварити. Без согласия жителей этого дома, тому що вони є собственники цих многоэтажів. Такі історії – дієвий інструмент, завдяки якому Сумигаз встановив вже не один загальнобудинковий лічильник. План газовиків такий. Аварійна бригада приїжджає нібито на виклик, перекриває газ всьому будинку. Зв'язку з чим відключили газ сьогодні нашому дому? Зв'язку з ремонтними роботами. З якими іменно? По утечці газу, по стоякам. А це оголошення, яке висить біля під'їзду. У ньому йдеться. Цього дня у будинку мають встановлювати загальнобудинковий газовий лічильник. І ця схема із ремонтом через витік газу працює. До особливо непокірних постійно виїжджає цей працівник Сумигазу. Із людьми він не церемониться. Серед сумчан, які через лічильники конфліктували із монополістами, він має репутацію провокатора. Коли направляється саме пан Любивий, який провокує з 16-го року всіх мешканців. Чому він на цей чоловік направляє? И после этого как раз
нічого не відбувається положительно. Позитиву від присутності інженера немає ані про установці загальнобудинкових, ані індивідуальних лічильників. Можливо, справа у ціні питання? Київ газі установка того щотчика стоїть 1450 гривень, а в Сумах вона стоїть 5. От чому ціна вопросу. Чому директор мучить їздить на Мазераті? От вам ціна вопросу. У директора Мазераті у його підлеглого годинник дуже схожий на дорогий швейцарський бренд. На сайті виробника схожий коштує більше 7 тисяч доларів, а це майже 200 тисяч гривень. Звідки у звичайного працівника української компанії можуть бути такі гроші? Врешті-решт комісія з питань законності дала результат. Сумигаз має протягом 10 днів створити комісію та прийняти рішення щодо лічильника пана Володимира. Перед Ольгою Фірсовою представники Сумигазу публічно вибачилися. Нагадаємо, минулого тижня на території Сумигазу були порушені її депутатські права. Жінку не пустили на прийом до керівництва, хоча мали це зробити відповідно до українського законодавства. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС. Наприкінці вересня у місті Лебедин обірвало життя 15-річного хлопця. Сергій переходив дорогу на пішохідному переході в центрі міста. Його на швидкості збив легковик. Сьогодні Сергієві мало б виповнитись 16 років. Напередодні відбулося судове засідання щодо обставин його загибелі. До чого дійшли, розкаже Тетяна Корнієнко. На цьому перехресті 29 вересня обірвалось життя хлопчика. Близькі, друзі та просто небайдужі зносять квіти до місця трагедії та запалюють свічки. Сергій вступив до аграрного коледжу у Сумах. Хотів стати юристом, приїхав на вихідні до батьків. Ввечері пішов гуляти з друзями та не повернувся. Цей шлях був звичним для Сергія. Того вечора він йшов додому, де на нього чекали батьки. Це дуже великий шок, коли ти ждеш дитину, а ти прибігають, і ти приходиш, і тобі кажуть, він мертвий. Його збили на пішохідному переході. Він не дійшов пів кроку до бордюри, до кінця. Одлетів на велику відстань. Машина мчалась на шаленій швидкості. Раз дитину откинуло хлопця 15-річного, откинуло на, я не знаю, яка тут відстань, тут 10, 12, 15 метрів. Сьогодні Сергію мало б виповнитись 16. Дорогий мій онучку Сергійко, я твоя дорогенька бабунька Любонька, яку ти дуже любив, у цей сумний час не можу привітати тебе з днем народження, бо тобі ніколи не виповниться 16 років. Ти хотів стати правозахисником, та держава в тебе забрала найцінніше і найперше право кожної людини – право на життя. Твоя смерть – не випадок, вона наслідок. Наслідок прогнившого суспільства, в якому ми живемо, де зло залишається безкарним. Це кімната Сергія, його робоче місце, де хлопець вчив уроки, на стіні розпорядок дня, якого він намагався дотримуватись, коли навчався у школі. Приділяв час і для домашніх завдань, і для допомоги батькам по господарству. У його бачили, що це цілісна людина. Ми не боялись за його, що якесь зло може війти в його душу. Ми старалися оберегти, розказати оцього. Ніколи не думали, що чуже зло його вб'є. Перехід, на якому обірвалось життя неповнолітнього хлопця, у самому центрі міста Лебедин. Тут завжди жвавий рух пішоходів та транспорту, проте жодного світлофора чи лежачого поліцейського. На місці смертельної ДТП було декілька камер. Та, як з'ясувалось, відео аварії вилучити з них неможливо. Пояснює тим, що деякі з них не працювали, інші не охоплювали місце події. За кермом автомобіля, який збив Сергія, перебував 24-річний юнак. Ті, хто знають кермувальника, кажуть, що він неодноразово порушував правила дорожнього руху. Он до этого даже превысил скорость по городу, потому как я неоднократно видел, как он на отчим машине ездил на 10-й модели. То есть та скорость, которая положена была по городу, он не придерживался вообще. В принципе, 90, 100. Это ж визуально, я так поскорю. Я ж тоже водитель, все это понимаю. З'ясувалося, що водій раніше потрапляв у дорожньо-транспортні пригоди. Приміром, у лютому в'їхав у двері універмагу та зник з місця події. Стояв от здесь на парковці спочатку, тобто компанія здесь просто проводила время, скажімо так.
Потом этот же автомобиль, непонятно по каким причинам, то ли разворачивался, то ли так им захотелось, въехал, как бы вот эту дверь повредил. Наразі водій під домашнім арештом. На судове засідання з цієї справи зібралась чимала група підтримки. Состоялось судебное заседание. Объявлен перерыв в связи с тем, что подсудимый решил заменить защитника, и суд ему предоставил такую возможность и предоставил время для того, чтобы он смог заменить защитника. Потерпевший на сегодняшний день настроены на назначение максимальной меры наказания. Засідання перенесли на 8 лютого. Батьки та рідні Сергія сподіваються на справедливість суду. Тетяна Корнієнко, Олександр Сокол. Новини СТС. Сумські приватні перевізники знову нагадали про себе. На засіданні виконавчого комітету транспортний відділ заявив про право на відшкодування за пільговий проїзд пасажирів. Натомість запропонували провести конкурс серед перевізників, а поліпшення стану маршруток не обіцяють. Чи дійшли до спільної згоди, розкаже моя колега Ангеліна Олійник. Якість сумських маршруток багатьох лякає. Замість обіцяного покращення люди бачать лише погіршення. Люди пам'ятають, які маршрутки з'явилися після проведення конкурсу перевізників, ще й із вищими тарифами. Сумчани переконані, ціна на проїзд не відповідає якості надання послуг. Вони досить застарілі і, в принципі, не витримують ніякої критики, оскільки якщо дощ піде, то будеш мокре сидіти разом з парасолькою в тій самій маршрутці. Бруд, розвалюхи якісь. Це саме найгірше. Обдерті, оббиті, шарпані, не бахають. На засіданні виконавчого комітету прозвучала пропозиція провести новий конкурс сумських перевізників. Одразу постало питання, чи зміниться хоча б щось на краще. Якщо зараз нормою екологічного стандарту для автомобілів є Євро-5, то сумські маршрутки таким нормам точно не відповідають. Майже усі перевозять пасажирів за стандартом Євро-2, а це набагато шкідливіше. Вміст шкідливих речовин у вихлопних газах перевищує усі допустимі норми. Якщо ми застосуємо норму Євро-5, ми просто не будемо мати необхідну кількість автобусів для проведення конкурсу. У нас в Сумах, в нашому місті, немає достатньої кількості таких автобусів, щоб хоча б на один маршрут забезпечити. Маршруток зі стандартом Євро-5 можна порахувати на пальцях. А ось тих, які перевозять пасажирів у відповідності до стандарту Євро-4, у Сумах лише 5-6%, каже начальник міського відділу транспорту. Крім цього, він переконаний, відшкодування за пільговий проїзд пасажирів для перевізників потрібен так, як відшкодовують комунальному транспорту. При наданні перевізниками пільгових перевезень вони повинні отримувати компенсацію з бюджету. Проте самі ж сумчани певні, аби хоча б щось відшкодовувати, спершу потрібно привести в лад стан маршруток, у які дехто боїться навіть заходити. Страшно навіть туди заходити. А чому? Тому що все грохотає, все відламується. Спочатку пусть приведуть їх в порядок, щоб там була чистота, щоб не сидіти і не знати, скільки там мікробів. Хоча б хоч крісло поміняють, і обивку всю цю, і моють їх кожен день. Тому що і вікна, все грязне, дітки садяться. Члени виконкому зійшлися на стандарті маршруток Євро-3. Тож, чи посприяє влада подальшому поліпшенню якості надання послуг сумських перевізників та чи перевірятимуть стан маршруток належним чином після таких конкурсів – питання часу. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС. Нові робочі місця, підвищення заробітної плати і дотримання державних гарантій праці – це не мрії, а реальне життя Сумського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Сумиоблагроліс». Про здобутки і досягнення лісівників області розкаже Альона Щербакова. Аби підбити підсумки роботи за 9 місяців цього року, керівники усіх дочірніх підприємств «Сумиоблагролісу» зібралися у Конотопському районі на виїзну нараду. Охоронці лісу звітують – все йде за планом. У нас хороші культури, хороша приживаємость, ми ухажуємо за лісом, вирощуємо його і перерабатуємо. На підприємствах створено більше 1000 робочих місць. Середньомісячна зарплата становить 5,5 тисяч гривень. З початку року значно покращилась матеріально-технічна база дочірніх підприємств. Закуплена нова техніка, запущені лінії переробки.
Цього року ліс висадили на площі у майже 430 гектарів. Лісове господарство в Україні орієнтоване на вирощування дерев різних порід. У пріоритеті – сосна і дуб. Ділянку із саджанцями Конотопського агролісгоспу демонструють із гордістю. Це дворічні саджанці сосен, кажуть, досить гарні. Цієї весни на плантації висадили молоді дубки. Ось це – красивий з червоним листям дуб червоний. Він невибагливий і швидко росте. А це – дуб звичайний. Виростити його досить важко, але це – одна із найцінніших деревин в усьому світі. Заради майбутніх поколінь працюють із цими видами дерев. Сіянці виростити не складно, але потім насадження створити з дуба потребує значних вкладень. І росте все-таки ж він не менше 100 років. У віці 101 рік дерево можна буде спиляти. Але є й більш швидкі, наприклад, тополя. Саме їх і вирощують тут, на маточній плантації. Це за рік такий приріст, 3, буває навіть 4 метри. З цього виросте не менше, ніж 20 дерев. Цінність деревини невисока, та на паливо те, що треба, кажуть спеціалісти. Уже через 3 десятки років його можна буде пустити на переробку. Цілком діяльність лісовиків принесла до обласного бюджету чистого прибутку 2,2 мільйони гривень. При цьому загальне надходження податків до обласного бюджету становило 4,8 мільйони гривень. Работаємо стабільно, стоїмо крепко на ногах. У нас хороші руководителі везде в районах, які розуміють і лісне господарство, і менеджмент організацій. Є впевненість в завтрашньому дні. Всі люди працюють з удовольствием і роблять результат на благо государства, області і своїх районів, і людей, які там живуть і працюють. За підсумками роботи 9 місяців цього року отримано більше 5 мільйонів прибутку, а це перевиконання плану на 1 400 000 гривень. Аліна Щербакова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Далі про новини України та світу. Смертельне ДТП на Дніпропетровщині. Авто з чотирма підлітками злетіло з траси і врізалося у дерево. Теракт у Нігерії. 17-річний смертник підірвав себе та забрав життя щонайменше 50 осіб. А в Індії обрушився 5-поверховий завод. Є загиблі та постраждалі. Все це далі у нашому дайджесті. У Дніпропетровській області сталася аварія. Загинули троє підлітків та 20-річний водій. ДТП сталося 21 листопада близько 10-ї вечора на Криворізькій трасі. Легковий автомобіль Нісан Альмера злетів з дороги, перекинувшись, врізався в дерево. На момент аварії в автомобілі було четверо підлітків та водій 97-го року народження. Вижив лише один хлопець у тяжкому стані, його госпіталізували. Від сильного удару авто зім'яло, тіла загиблих з понівеченого автомобіля витягали за допомогою аварійно-рятувального інструменту. Причини аварії наразі встановлюються. Теракт в Нігерії забрав життя щонайменше 50 осіб. Вибух прогримів у вівторок в мечеті міста Мубі, розташованому на північному сході Нігерії. 17-річний хлопець у саморобному жилеті смертника зайшов до мечеті та одразу після молитви підірвав бомбу. За попередніми даними, загинуло 50 людей, постраждалих евакуювали в місцеву лікарню. Цей теракт є однією з найбільш смертоносних атак в Нігерії в 2017 році. В Індії обрушився 5-поверховий завод із виробництва пластмаси. Спочатку підприємство спалахнуло, на місці події працювали пожежні. Також в будівлі перебували представники місцевої адміністрації. Слід за пожежею прогримів вибух, будівля обвалилася. Точна причина вибуху не повідомляється. Серед загиблих щонайменше 10 осіб. Під завалами зруйнованого заводу можуть перебувати ще 20-25 громадян. У Тростянці знайшли бойовий снаряд часів Другої світової війни, а у Липовій долині місцеві мешканці натрапили на протитанкову авіабомбу. Небезпечні знахідки роменські піротехніки вивезли у спеціальне місце та знищили. Морал із патріотичною символікою. Процес його створення був досить скандальним, та попри все його таки відкрили. Подію приурочили до Дня свободи та гідності. На місці була і наша Альона Щербакова. Ось так у Сумах відбувається відкриття першого патріотичного муралу до четвертої річниці Дня свободи та гідності. Тут палають смолоскипи і чутно барабанну дріб. Хлопці встановили діжку з дровами. Над вогнищем гріють руки, як тоді, на Майдані.
За безпекою на заході слідкує поліція. Усього ж біля муралу зібралося більше сотні сумчан. Про сам символ, який і став предметом суперечок, розказує організатор заходу. Цей образ – це образ воїна, котрий зберігається ще з Київської Русі, потім козацтво і досі у серцях всіх молодих людей. Це перший та не останній патріотичний мурал у нашому місті. Серію хочуть продовжити, зобразивши на наступних малюнках усіх сумчан, які віддали своє життя на захист нашої свободи. Повинні сумчани знати своїх героїв і повинні бачити діти і онуки цих хлопців, що їх пам'ятають. Кілька промов від організаторів, далі хвилина мовчання. Наприкінці учасники заходу запалили яскраві фаєри, влаштувавши димову завісу. Україна! Вона душе! Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС. Такі новини маємо для вас зараз. Кореспонденти СТС продовжують свою роботу, аби ви першими дізнавалися про головні події Сум та області. Цілодобово працює і гаряча лінія СТС. Телефонуйте або пишіть нам, якщо маєте важливу інформацію. Ми розповідаємо про ваше життя. Інформаційний блок СТС на цьому не завершується. Далі в ефірі інтернет-новини з сайту STS.sum.ua. Залишайтеся із нами.